Друзі, всім привіт! У мене почався новий робочий день. Я приїхав з вечора на завантаження, щойно проснувся і зараз стою під погрузку під поддони. Новий робочий день почався. Вперед! Пора працювати. Так, друзі, процес завантаження успішно проходить. Грузять наче скоренько. Зараз вже маємо 12 годин дня. І тим часом, поки в мене є час, вирішив трошки прибратися в машині. Та й заодно з вами поговорити. Бо так, скучновато. Так, штатив мій, бляха-муха, зламався. Я з Лєркою, коли їздив на Кам'янець-Подільський, поставив його на сідушку і трохи неудачно приземлився. Треба буде склеїти. Так, до речі, за ці поддони. Значить, на рябі вигружають з 10 годин вечора. Починають вивантажувати поддони. Я це вже знаю, так як я не раз там був. Ось. І в мене плани такі. Якщо я сьогодні, зараз, щоб мене скоренько загрузили, до вечора доїхати додому, піду додому, завтра днем буду займатися своїми справами, а на вечір поїду на вивантаження. Але це у мене в планах. Як там уже я буду набирати замовника, будемо рішати з ним. Якщо вони домовляться раніше на якийсь час, то звичайно я поїду зранку. Так як я в Фейсбуці викинув оголошення, що мені ще треба докупити зерна, там трохи кукурузи і ячменю на хазяйство, позвонило кілька людей, і один з них, вроді би ми договорились за ціну, все, має ячмінь, і один з них сказав, що він тільки завтра буде вдома, ще й тим більше в Гайсині, ще й набраний в мішках. Це взагалі прекрасно. То я хочу зранку поїхати вже розібратися з цим зерном, забрати зерно, поробити ще деякі свої справи, а тоді вже їхати на вивантаження. Ну, я ще раз кажу, то все буде в процесі. Так, бардак у мене трохи такий тут, бляха, в машині склався. Я вирішив трохи поприбирати. Що тут робиться? Так. Ага, до речі, коротше, сталася в мене ще така маленька проблемка. Зараз я вам поверну, щоб було більш видно. Ось тут, коротше, у мене карманчик пластиковий такий. Він цепляється на всю панель. Зараз я вам його покажу. Я собі їду, нікого не трогаю. І чую тільки бах, бабах. Ось така полка. Вона довга, більше метра. І зверху, і знизу лопнуло кріплення. Ось вам видно, лопнуло кріплення, коротше. І вона відвалилась. Тут в мене два динаміка на ній. І вроді би нічого не було. Динаміки, кстати, тут взагалі класні. Суперові. Я купляв з ними машину, так вони ще працюють по цю пору. Нормально, хороші, звичайні. І вломалась. Я її вже не хочу зараз нічого мутити, ставити. А коли приїду додому, щось я придумаю. Може стекловолокно якесь візьму. Так, кохана щось дзвонить. Кохана, це треба брати трубку. Да, зай. Зайнятий? Ні, кажи. Ні, мама хоче щось сказати. Ага. Да, здрасте вам. Чуєш, Ваня, така ситуація. Що? Одному поросятелі, блядь, відкусили хвоста. Я його перегнала отдельно, бо вони його доїдали, ну вже спіло, слухай. Ёб твою. До коріта, блядь, і гризуть йому того хвоста. Я вчора із зеленку, і я то думаю, знаєш, зеленку. Не може вони тут лякатися трошки. Сьогодні приходив рано, обсосали того хвоста, блядь. Що опять здохнуть? То треба було мені сказати, надо ще вчора його перегнати. Я його сьогодні вже перегнала рано, всю отдельно. Насипала йому їсточки, водички, воно собі отдельно. Ну отдельно, а яке воно? Його вколоти щось йому надо. Ні, ну воно їсть, прям їсть, так добре їсть, і водичку п'є. А кров не йде? Ні, я цим зеленкою йому, бо я триптоцит, в мене дома є насиплю триптоциту зверху на цей. От гади, бля. Хочеш готувати? І це мале, понімаєш, що ти саме, блядь, Пискляче ото, що пищить більше всіх, да? Так, ну це воно гризе хвости, блядь, бачу, вже до другого добирається. То пістила так, тому на що убій, блядь. От, блядь. Бля, ну бі... І до другого. Шамете? А вони вже закушали, блядь, понімаєш? Ні, вони вже, блядь, закушали, де кров, блядь, тут гризти,
Ні, хай вже будуть зажима, то все ти їм їсти, щоб в них їжа була постійно. От, га, а що ж це дивись, скотіна яка, ну? І це ви десь воно чи вдарило того хвостика, чи що вони закушали цю кров, знаєш? І, блядь, Та ні, це не через то, це не через то. Як їм прививки робиш, теж ж кров тече, то шию ж не гризуть. Причому це щось не то. а це хвоста гризуть, блядь, і бачу, що вже до других добирається, то я його так пиздила, якийсь котик, блядь. Дивіться, бо може другим починати гризти. То буду дивитися, конечно. Га, задовбало, блядь, ну. Блядь, чи цього не хватало? Приваляне. Попитайся, хоч, що це таке, блядь. Ну що таке, по-любому треба антибіотик якийсь вколоти тому поросяді. Ну ви дивіться сьогодні за ним, я завтра буду вже. То подивіться там, якщо воно ще буде лежати там чи ще що, то треба йому сразу щось робити. Ну воно дійсно, бігає по клітці, воно шустре, Ага. ага. Я на цілу клітку запхав. Ну, а кров не йде, зупинилась, да? Мені те кров, я йому цей, вони його так зрізали, що капець, блядь. Що патьок лишився. Угу. Та я попискала це нам вчора, блядь, що вони ж його, блядь, доїдають, і воно стало їсти, а вони так і гризуть, понімаєш, чи ні? Ну, я понял. Я його вже, блядь, думаю, ну нахуй, блядь, запхала тобі його в клітку, водички наляла, їсточки насипала, воно так то корито бідне, ну що ж вони його відгонять, воно травку ховає. Да. Це таке. Диви, ніколи такого не було, ну. Ну да, це я не знаю, що це таке. І це мене порозняти, понімаєш, начало поправлятися, блядь. Ага. Ну хорошо, добре, я тоді вже приїду, ти цей. Хорошо, мам, добре. Ага, давайте. А що там вибиває скважина чи ні? Вчора посушив, папа всю. Ну казав він мені, а сьогодні ж. Палицями, Владик, видно, тоді як затекло в коробку. Ну. І воно тебе, і вже не, як включається керниця, одна то зробить, вже не бігає в мене світло тут, бо так. Знаєш, наче як з натяжкою воно має його. А, ну, я понял, ну. О, то що, не знаю, не вибивало, раз вчора вибило, бо я цю воду закачувала, раз, бо воно це, Ага. що, не вибивало, наче це закручування ще. Ага, ну хорошо, добре тоді. Давайте, я вже буду ти це, ага, давай. Так, сімейні, коротше, діла. Так, друзі, так що, може хто здибався з пластиком, це вухо, яке відламалося. Ось, вони є, вони вон закручені під болтами, вони залишились, що знизу, що зверху є. Я думаю купити стекловолокно, цю ткань і клей цей. І знизу просто проклеїти, вставити на місце це вушко і проклеїти знизу стекловолокном. Не знаю, ну я думаю, до пластмаси ж воно по-любому повинно хапатися. Я думаю, це буде нормальний варіант. Але це буде вже вдома. Але хто колись здибався, можете щось підказати, то підскажіть, будь ласка, як мені його відремонтувати. Жалко, полка класна. О. Оце такі нюанси, коротше, в мене сталися. Ой. А так, в принципі, все по-старому. Уже, звісно, прохладно. Ще не так, щоб дуже, але неприємно. Кстати, друзі, отака видувалка, це взагалі супер для автомобільного салона і не тільки. Деякий пил, деякий мусор видуває з любих щелей і в машині одразу стає красота. Тільки пилюку протер, коврики помив і все. І опять новий у нас ремонт. О, коротше, з салону ще нічого не робив, не чухав, якось, не знаю, не можу зібратися, але треба по-любому. П'ятна такі страшні, давайте ближче будемо дивитися. Ось такі, друзі, п'ятна, ну це вже тут колись дудки в мене стоять на криші, і з-під дудки під одної було погано герметиком зароблено. І затікала вода. Затікала вода, значить. І я вже коли його обробив, хорошо засиліконив, зажав дудку. До речі, мене хтось питав, як я ставив дудки на кришу, як я їх підключав. Я їх не підключав, я їх не ставив, я вже купляв машину, вони вже тут стояли. Но я розумію, це взагалі, мабуть, дудки заводські, бо воно там так все зроблено, добротно. Ну, я думаю, що вони взагалі заводські, так. Да. Ось.
Вони прикручені до криші. Звичайно, в криші просверлені дірки, воно просиліконіно і дудка до криші прикрутена на 4 болтиках. І там ще спереді один держатель, щоб вона не болталася, типа страховочна, я так розумію. Трубки воздушні, всі виведені в салон і вони йдуть попід обшивку. Вони з'єднані між собою. Ось, а з лівої сторони у мене тут стоїть механічний клапан. Не електроклапан, такий, як на нижньому сигналу, а механічний. Я так розумію, коли я тяну за цей мотузок, відкривається клапан, подається воздух в трубку і вони дують. Пустив мотузок, назад клапан на пружині закрився, все, такі проблеми. Ну, це воно було, і я бачив їх не в одного. Так що 95% що це заводські дудки, вони зроблені з завода. А ось теж ще шторка. Шторка відвалилася у мене, ось бокова. Така, як в мене з лівої сторони опускається. Це вона цеплялась. Вона... Тут просто штатив треба зняти цей. О. Отака шторка від сонця, прекрасна, вона до піввікна тільки закриває. У мене так по кругу вони закриваються до піввікна. Що передня, що бокові. А якщо треба на ніч, то звичайно є шторки такі трап'яні. Ось, це вона цеплялася до цієї полки, де в мене відвалилася. І от, коротше, є в планах теж почистити салон, але в мене щось, я, звісно, я щось більш як впевнений, що хімчистка повинна допомогти. Тут не то, що якісь такі п'ятна мазута, ні. Пил, вода затікала, там такі, я думаю, що хімчистка з нею повинна справитись. Якщо вийде ідеально відчистити салон, лишу так. Якщо ні, буду перетягувати. Чехли у мене також уже старенькі. Також це я ще машину з ними купляв. Хочу замінити їх. Я бачив, в Білій Церкві там продаються на базарчику такі, якийсь матеріал, такий як кожзам. Є коврики повністю, що застеляються на низ, між сідушками сюди. І чехли на сидіння. Такий матеріал, як кожзам, і воно прострочено якось кубиками, ромбиками, щось не можу сказати, як він називається. Ну, якщо я знаю, потім скажу. А може хтось з вас знає, де їх шиють, там, чи яка ціна, чи де дешевше можна купити. Будь ласка, напишіть, також буду вдячний. І треба поміняти передню шторку. Оцю передню вісюльку треба поміняти, вже купити в комплекті з боковими такими цими занавісками. Теж буде гарно. От, до речі, такі поддони. Це завантажую на нашу рябу, ондо хлопці ондо грузять через бік. Обично поддони мені завжди через задня загрузка була, вигрузка. А це, кажу, хлопці, якщо вам буде легше, можу відкрити бік, грузіть через бік. Так буде і мені скоріше, і хлопцям легше, не треба буде через цю машину носити ці поддони. Так, ну коротше така ситуація. А зараз я чекаю, поки мене вже повністю завантажать, дадуть мені документи і все. І я поїхав на Ладижин. Не знаю ще, кудою саме маю звідси виїжджати. Я не в самих Черкасах, а я переїхав в Мошин. Чи місто, чи що це таке, райцентр, Мошин, чи село, Бог його знає. Бо я тут з краю заїхав, я ще й не можу оприділити, що це воно таке. Але діло не в тому. Діло в тому, що хочу запитати у замовника, його тут ще немає, просто одні хлопці робочі працюють і вони не знають, які там зараз дороги, де які. І хочу розпитати, де краща дорога, хай буде чуть далі, але щоб краща дорога, бо щоб не труситися по цим ямам. Тут, звичайно, від Черкас я сюди переїжджав, ну така, щоб зовсім погана, то ні, ну і не нова. Ну їхати можна. Буду надіятись, хоча б мені до Уманя звідси 180 кілометрів показує. Ну побачимо, але це буде далі. Так, друзі. 20 хвилин 5-го мене щойно закінчили завантажувати. Звісно, це дуже довго, з пів 9 ранку до пів 5 майже. Хоч обіцяли вони до обіду. І стала така переді мною задача. Як звідси вибиратися? Якщо їхати назад на Черкаси,
Дуже великий круг виходить. Якщо на Корсунь-Шевченківський до Уманя 180 кілометрів, але воно там веде якимись, коротше, городами, треба трохи по кругу проїхати, там десь буде в районі 200 кілометрів. Якщо до Уманя, в районі 200 кілометрів звідси, через Корсунь-Шевченківський. Якщо я виїжджаю на трасу Одеса-Київ біля Білої церкви, виходить 240. Там 236 чи щось таке. І ще є там дорога, ще якась є дорога, ну приблизно теж в районі 200 кілометрів. Но в кого я тут не питав на завантаженні, і в того самого замовника, в мене таке ощущення, що вони далі цього села не виїжджають, бо вони не знають ніхто деякі дороги, вони ніде не їздили. Я вирішив все ж таки їхати, хай буде трошки далі, але виїхати на трасу Одеса-Київ біля Білої церкви. Я знаю, що там дорога точно хороша. І тут, так як вже поблизу Київської області, думаю, що також має бути дорога полатана. Але поки я цього не наблюдаю. Вибоїни є такі, що вже вони тут давно і ніхто їх навіть не думає ремонтувати. Ну, побачимо. Я вже цій Юлі перезвонив, де вона працює з цією нашою рябою. Коротше, замовник, основний замовник цих поддонів. Я з нею вже кілька разів працював. Ми одне одного знаємо. І я поговорив з нею і сказав, що Юля, так і так. Я то все розумію, але смисла мені нема зразу, як я приїду, пертися на ту рябу і стояти там до ночі, щоб мене вигрузили. Я собі вдома завтра порішаю свої питання, а вже в п'ятницю зранку поїду і... Ой, в п'ятницю зранку. Завтра що? Четвер. Ну да. Завтра в четвер, завтра ввечері я поїду, чи сьогодні вже четвер. Боже, я вже в днях потерявся, люди добрі. Щось, ні, середа сьогодні. 13 листопада. Ось. А завтра собі зранку в четвер буду порішаю свої питання і на вечір поїду на рябу, а там вже буду чекати, чи ввечері, чи вночі, чи під ранок, коли вже вигрузять, тоді, коли захотять, тоді вигрузять. Ось. Так що поки такі діла. Щось місця в мене ще повно, вони мені загрузили тільки 700 поддонів. Але я знаю, що мені влазило десь під 800. 780, 770. Але видно в них таке замовлення по 700 штук там. Але Бог його знає, я все одно цього не розумію. Тут в мене ваги абсолютно немає, там може тонн 5-7. Тонн 5-7 є від цих поддонів ваги, там більше воздуху, як вантажу. Але вже як машина йде, ви ж фракт платите і фракт нормальний, то вже б забивали повну, скільки влазить, то ж ви заробляєте на кожному поддоні, то якщо влізе там приблизно там близько 100 поддонів, то це ж все-таки копійка. До речі, щось я, завтикав, геть не спитав, скільки поддон. В тому році, як я возив, то поддон коштував пустий 150 гривень. А в цьому році я навіть не знав, що... Ну я нічого, я ще уточню. Може там плюс-мінус, бо ряба теж не дуже буде грішми розкидатися. Може там 170, може 180, не знаю, не скажу поки, але то, що був 150, це точно. Ось. І все, і 150 поддонів, ще 100 штук, і майже що це, $500? Ну то що це? Та й було б за доставку було б. На цих поддонах лишніх, що я завіз би. Не знаю, не розумію я цього, але якось так, коротше. Дрова возять скрізь. Акації тут. Блін, що ж це тут така дорога? Йо-моє, давайте якусь нормальну дорогу. Я ж спеціально поїхав трошки далі. Бо там один якийсь дід казав, що колись їздив, то на Корсунь-Шевченківській там взагалі дороги немає, а сюдою більш-менш. То я вже повірив тому дідушці.
на тих 10 літрів солярки більше спалю, але надіятись буду, що сюди дорога буде краще. А зараз, друзі, поки не буду затримувати ваш час, буду скакати по нашим українським автомагістралям, а тоді вже включу камеру, як буде щось цікаве. Да, до речі, ще я не знаю ще сам просто, де я там коло Білої церкви маю виїхати на ту трасу Київ-Одеса. Якщо я виїду в зоні того базарчика, де я ставав габарити, купляв, я вам показував, ці габаритні вогні, то я стану і ще трошки докуплю габаритів на гірлянду, на прицеп. Може ще що подумаю, мені треба таке, бо зараз воно якось по карману б'є, як викидаєш, все разом купляєш, а потрошки підкупляєш, воно і не так чувствується, і нормально, і машині приємно, і корисну справу зробимо. Так, ну зараз поки мені десь приблизно туди до Білої церкви, до траси, десь кілометрів 120. Як всього 240. Ні, десь кілометрів 100, мабуть, десь так. Друзі, поки ще не дуже темно, хочу вам показати, яка дорога. Дорога ідеальна. Буквально як я тільки з вами поговорив, виключив камеру і буквально через 300 метрів з'явилась отака дорога. Мене це дуже радує. Я вже по ній проїхав кілометрів 30, мабуть. І поки вона така вся. Буду надіятися, що вона до Київської траси буде така. Ну, поки не знаю, але просто захотів вам показати, яка дорога. Ну, нормально, отлично. Я думаю, що вибір я зробив правильний. Хоч судою кілометрів 30-40 далі, але буду надіятись, що судою все одно буде економніше, що по солярці, що по часові та по всьому іншому. Поки летю далі. І так, друзі, зараз без 5:11. Я вже в Гайсині. Зараз чекаю Альонку. Ще затримався дорогою, так як я не знав, де я виїду. І все-таки я виїхав там коло того базарчика Білоцерківського. Купив ще 4 таких габаріта на прицеп. Вони цей раз також я обійшов, були 160, 155. В одного були 145, ну я попросив, він скинув, зробив по 130 гривень, взяв 4 штуки в нього. Ой. І, кстати, карти в навігатор я закачав, він мені свіжі карти iGo, Україну, Турцію, Грузію, сразу позакидав, хай там буде на всякий случай. Можливо, пригодиться колись. І все. А так що, друзі, на сьогодні все. Зараз чекаю Альонку, бо ще так і замарився дуже. Хотів біля Жашкова, там перед Жашковим стати, кафешка дуже хороша. Але було дуже багато машин, треба було аж далеко протягувати, ставати. Я не хотів іти далеко просто. Ну нічого страшного. Мені не повредить, не похудаю. Зараз приїду додому, щось там Альона свіженького наварила і поїм супчику і на бочок. Так що до завтра. Сьогодні у нас вже четверг, 3 години дня. Я справився з поставленою перед собою задачею ідеально. А саме, договорився за зерно вчора. Сьогодні з 7 годин ранку я поїхав, забрав тонну 300 в Гайсині. До мене, вчора з мужиком там з одним созвонився, він сказав, в нього там тонна, може десь біля тони. Коротше, ми переважили, вийшла тонна 300. Я поїхав своїм студебекером, думаю, якщо тонна, тим більше тут в Гайсині, я тут заберу і бобіком.
О, приїхав, а там тонна 300. Ну нічого, влізло і тонна 300. Зараз вам фоточку вставлю, подивитесь. Салон забив і щось там 7 чи 8 мішків, не пам'ятаю, не влізло вже, то викинув на кришу на багажник. О, і тут буквально тільки, і ще за кукурузою вчора договорився. Там небагато було, півтони знайомий попросив забрати, бо тримав голубів продав, а лишилась кукуруза сухенька, хороша, забрав. І тут буквально тільки забрав я цю тонну 300 ячменю. Ще один дзвонить мужик по об'яві. Приймаєте? Приймаю. Є 2 тони. Кажу, отлично. Набраний в мішках, сухенький, все нормально. Я приїхав, подивився, дійсно, аж ячмінь ідеальний. Сразу, ну я вже куму позвонив, кум бусом приїхав. Ми поїхали, забрали там від Гайсена кілометрів 10 село. Сразу переважили, забрали, я вже і висипав. І все поскладав уже. Ну, коротше, мішки вже там поскладав, все, бо треба повіддавати чужі мішки. От, так що, коротше, скільки це вийшло? Майже 4 тони зерна я сьогодні заготовив. Я дуже радий, що це я так сьогодні швидко справився. Мені ячмінь треба був, ячмінь край, бо пшениця в мене то є, пшениці багатенько, а ячмень у мене зовсім мало оставалось. Так що я поки ячменем запасся, без ячменю свині нікуди. І все, перезвонила, значить, ця Юля, заказчиця. Каже, що які там машини були ночі, приїхали від неї, також вони вже вивантажились. Кажу, Юля, ну я за них дуже радий, машин повно, де вас понабиралося? Я кажу, за вас дуже радий, я щоб був впевнений, що мене до обіду б хоча б вигрузили, я б також їхав би туди і одразу був би на заводі. Але просто я знаю їхні ці канітелі, ну не знаю, зараз приїдемо, вона сказала, їдь, черги немає, там повинні вигрузити скоренько. Мені зараз до Ряби десь кілометрів 25. Так, пацани, ну майте, совість. Дайте дядькові виїхати. О, якщо повезе, дай Бог, то до 12 вернусь. Ні, то вже будемо чекати, коли вигрузять. Оце такою радісною новиною хотів з вами поділитися, бо я лічно дуже довольний, що це я сьогодні 2 зайці застрелив. Так, треба заїхати заправитись. Не буду багато заливати, напевно до вихідних вже нікуди не поїду. Так що заїду на заправку, зараз літрів 20-30 влию, щоб мені було туди назад. Бо щось бачу, стрілочка вже лягла, на всяк випадок. А ці хлопці, де я беру оптом, не хочу їм морочити голову там за цих пару літрів. О, так що така ерунда. Що у нас тут ще? Які ще новості? Все нормально. Вася вчора приїхав, щось було, я не пам'ятаю, 11 там, по-моєму. По-моєму, 11 чи пів 11. Габаритики купив на прицеп. Все, а зараз летю на Рябу. Звичайно, буду надіятися, що скоренько мене вигрузять, но то вже не к спеху. Так як все одно дзвонив я за ті лотки на Кам'янець-Подільський. Все одно я б уже до неділі не виривався, так як я приїду завтра п'ятниця, якщо мене завтра навіть загрузили, в суботу вигрузився і все, кар'єр субота-неділя не робить, і мені треба було б чекати до понеділка. До чого я там буду торчати, роботи вдома повно, я лучше вдома щось зроблю. То не знаю, мені віддзвоняться, якщо на понеділок будуть ці лотки, поїду вантажити на понеділок і поїду на Кам'янець-Подільський. Але це ще також не ясно. Так. Ну, слава Богу, хоч з цим що рішили. Заїду
їду на авіас, блін, 28 гривень, блядь, 5 рублів зазор. Так уже по 23 я заправляюсь. Вчора навіть став по трасі, хотів заправитись по 22 в Жашкові. Але в них щось не робив, насос не качав, не могли мені влити солярки, то я так і тянув уже до Гайсена. О, все. Біжу заправлятись. Так. Заправився. У мене якось так з датчиком топлива. Коли лишається в боку 100 літрів, буквально проїжджаєш там кілометрів 50. 100 літрів це вже як вроді би як на красне находить, то я знаю, що це в мене лишається 100 літрів. Но проїжджаєш кілометрів 50-70 і стрілка падає на 0. Но це не означає, що вже нема зовсім солярки. Просто там уже децел остається, там літрів 50, мабуть, і воно вже показує, що вроді як нема солярки. Но ще можна їхати. От зараз я теж влив на 600 гривень. Показує опять майже 100 літрів. Так, ну я, звісно, до такого стараюсь не допускати. Якщо остається четверта частина бака, я вже їду на заправку. О, ну так як поки зараз не планую, я вже буду заправлюсь, коли буду виїжджати в рейс. То зараз поки не буду заливати ту солярку. І так сьогодні день розтрат у мене, так що треба трохи заспокоїтись. Так, ондо проїжджаємо в Гайсені коло сакзавода. Хто бачив, по новинам показував буквально кілька тижнів тому, може і з місяць вже приблизно. Оця кругла здорова башня ондо. З правої сторони. Кругла, здорова. Там було, по-моєму, 3,5 тисячі тонн пілетів. От вона зараз справа. Тут зараз не видно на камеру, не покажу вам. Вона обтянута желізними кольцями, і ці кольця полопали від температури. Коротше, там загорілись ці пілети топлівні. І вони горіли, мабуть, пару тижнів, це точно. Пожарники що не робили? Тушили, поливали, ніхто йому нічого не міг зробити, поки воно там все не перегоріло і не згоріло. Дим, сажа, угар був на весь город. Я ж кажу, ТСН приїжджали, там щось знімали, по новинам показували. Вот. І... Ой, блін, на заводі зараз опять цей сахар, буряки, блін, і жопа. Я не знаю, чи ці пілети хтось спеціально запалив, чи що там, проводка якась, кажуть, що, не знаю. Ну, коротше, згоріло нормально. Хоч кажуть, там порох не похудає, чи похудає, та я не... Діло не в тому. Діло в тому, все одно жалко і труд людський, і гроші, і... Коротше, от такі діла. Блін, тут машина. Ну хоч справа зробили отстойник. Вроді би як розумний почти. Слава Богу. А то ці всі машини справа, що з буряком, оце стоять в отстойнику. Всі стояли тут на дорозі. І черга була від заводу кілометра 2, мабуть. Тут зараз що робиться, а вже то... Бляха, вчора тільки вскочив в ванну, помився скоренько, геть лінувався бритися, щось так трошки устав, заморився, помився, бігом брик і все, спати. Щось сьогодні теж голова трохи болить, але нічого, я дуже довольний з цим зерном, що я сьогодні так відділився легким іспугом. Ячмінь взагалі у нас в цьому році взагалі ячмінь дефіцит. Так як мало його посіяли. До речі, ще й ціна така, я сьогодні взяв 3,30. Хоча я говорив з одним, також вчора людина дзвонила. Кстати, Facebook працює то, що треба. Я тільки викинув об'яву. У Фейсбуці, що закупляю зерно будь-якими партіями до певної кількості. Блін, люди почали дзвонити, в того тонна, в того пів, в того півтори, в того 2.
Нічого страшного, хай мені там багато не треба. Але вроді би кума, я позвонив, кум приїхав бусом, ми перевозили це зерно. І він мені каже, в нього є коротше, будка. Вони коли стояли на віздіходах, КАМАЗах трьохмостових. Будка з вікнами, що людей перевозили. Він каже, забирай ту будку, цю будку я тобі подарую. Але звичайно, я так не хочу, я йому щось заплачу, там хай хоч буде по ціні металолома, але все одно треба буде відшкодувати. Треба буде йому щось заплатити, але каже, забирай, це прекрасно, це ще більше, ніж та будка, що в мене зараз стоїть, бо я купив від газона хлібного будку, де раніше газончики їздили по городі, хліб розвозили, ці хлібні газончики. Прекрасно, мені туди влазить навалом, насипом 10 тонн зерна. Я повздовж розділив на дві половини, в одну половину влазить 5,5 пшениці, в другу 4,5 ячменя і будка повна 10 тонн. Якщо я ще візьму одну таку будку, то буде там більше влізе, як 10 тонн, бо він казав, вона длінша на 1,5 метра від цієї. Це ще на пару тонн більше влізе по-любому. А так і перебиваюся, бо засипаю, значить, цей вагончик зерно, а що лишнє, то я в складі, у мене в Гайсіні склад такий вдома, то я в склад засипаю в бікбеги, миші, криси, бікбеги не гризуть, то що треба. Ось, але якщо я привезу будку, поставлю на хазяйстві, там ще одне під зерно, звичайно, трошки легше стане мені на руки, а то вези туди, висипай, потім звідти вези в село, набирай. Коротше, геморойно трохи. Треба буде, поки погода, щось придумати з тою будкою, взяти маніпулятор та перевезти її, поставити. Так. Тут хорошо, ця дорога пішла прямо на Вінницю, з Куни, наліво, Ладижин, Тростянець сюди, на Балту можна з судою, коротше, до Бершадь, Чечільник, ця сторона. Ну тут, в цій стороні дороги нема, звичайно, її тут ніхто не робив. Але все одне, я вчора їхав з тої Мошни, чи де то я був вчора, я вже забув. То я поїхав і воно мені вийшло, я проїхав більше на 30 кілометрів, як на Білу Церкву виїжджав. Я думав, що буде далі, але ні, вийшло далі на 30 кілометрів, але дорога вся ідеальна. Ну і слава Богу. Так, а зараз, друзі, не буду вас томити, буду чухати, а вже на заводі включу камеру. Я вам все одно там вигрузки як такової не покажу. Так як я там під'їжджаю задом до рампи. Рампа глуха закрита, мене туди не пускають, електрокарою вигружають. Так що, коротше, такі діла. Ну то буде пізніше. Оце, друзі, зліва елеватори нашої ряби. Тут вони зберігають зерно для курочок. Тут взагалі розкидана ця ряба по всьому районі. Ми їдемо саме на забойний цех, веземо ці подони на забойний. Це елеватор, тут кормоцех, коротше, тут готується, весь корм готується для курочок. І готовий корм уже везеться на ферму. Коротше, бройлер росте тут щось 32 дні чи 35 днів, щось таке. Сцеплятка уже до заріза. Курка годується місяць, грубо говоря. Тут, як
маленький міні-город. Оце автобуси он доїздять повно. Людей возять, зміна, тих везуть на роботу, тих забирають з роботи. Люди з Гайсинського району, з Тульчинського району, з Ладижина, коротше, тут зі всієї окружності возять людей, бо тут дуже велика кількість людей працює. Ну, вроді би і зарплати нормальні, кажуть. Не знаю, не вникав. Тут їздиш як окремий міні-городок собі. І поля зараз будемо проїжджати їхні, де вони сіють зерно. І, ото кілька разів були відео, я вам викладав, де я був на інкубаторі. Він взагалі там в стороні знаходиться посеред поля, щоб там боже у басі, там дисбар'єри, щоб ніякої бактерії, ніякої болячки туди не занести, бо це ж там, ну прикинь, як впаде стільки голів, це який буде попадос. Всі там як кулінари ходять в білих халатиках, там все, коротше, все серйозно. Кучер тут керує нормально. Так. Казала Юля, черги нема. Але я вже звідси бачу, стоїть 5 машин. По-моєму, 3 чи 4 рябовських рефа і одна штора. Але то не факт, вони можуть бути, ми можемо різну продукцію привезти. Оце, друзі, я заїжджаю на забійний цех. Я б назвав його забійний завод, бо тут дуже велика територія, сюди вже привозять живих курей, де їх забивають, розробляють, фасують і відправляють по оптовикам, по закупщикам. Коротше, ну, цього слідувало ожидати. От стоянка автобусів, там велика кількість людей. Зараз я вам покажу. Це зараз буде пересмінка. Це всі люди зараз будуть по автобусам розсосуться і їх повезуть по домам. Така кухня. Так, коротше. А я біжу, зараз реєструюся. Блін, як його взяти? Я біжу, зараз реєструюсь, узнаю, чи на мене є пропуск. І будемо чекати свої черги розвантаження. Ну, зараз я збігаю, узнаю, що там робиться, і вернусь. Коротше, друзі, така маліна. Не дуже радісні новості. Уже, бачите, темніє швидко, я там поки там ще поговорили з дальнобойщиком одним. Пропуска на мене нема. Хоча, мав бути ще вчора виписаний, але то не столь важно. Діло в тому, що є одна машина, яка приїхала вчора о 10:30 вечора і до цієї пори її ще не вигрузили. Але каже, що подонів сьогодні було багато і машин вигрузили багато сьогодні. Днем, чи зранку, чи днем. Не знаю. Ну, буду надіятись, так як до нас хоче приєднатися
в бригаду мисливську ще один мисливець, це мій відчим. І ми знайшли хороше йому ружьїшко. Помер там один дідушка, бабушка продає. Ружьо, звичайно, в міліції. І ми завтра зі всім амуніцією. Коротше, значить, там чехол, патронтаж, патрони всі, які в діда були. Там не знаю, як насчет сейфа. Потім патрони, патронтаж, шомпур, що чистити ружьо. Ну, все, що треба до ружья, такого віддає, все. Хоче там вроді би 5, але за 4,5 заберемо точно, може і за 4, а може не будемо бабушку обіжати, там хоч 4,5. Дамо, але кажуть, що ружьо хороше і вроді би там різьбова також приклад, цев'йо, ручна робота. Побачимо. Ну, казали, що воно того стоїть, воно стоїть набагато більше, так що забирай і не думай. Візьмемо дідушки, хай там походить з нами десь на зайчика чи на кабанчика. Ось. І завтра на 9 ранку мені треба їхати подивитися це ружьо. Так що буду надіятись, що до ранку мене все ж таки вигрузять. Ось. А зараз, напевно, друзі, я навіть не знаю. Я буду заїжджати на територію, там все одно вам нічого не покажу такого сверхъестественного. Просто буде зацементована площадка і рампи. Я задом під рампу під'їхав, сів в машині, все. І мене там вигружають. Я не бачу, що там, хто там. Ну, мене туди не пускають. Так що я не засняти вам не зможу, ні показати, нічого. Ось. Так що зараз, напевно, пробіжимося по запитанням. І будемо на цьому сьогоднішній ролик завершувати. Так. Друзі, коротше, облом. Немає інтернету ні на лайфі, ні на Київстарі. Я не можу зайти в YouTube, щоб почитати коментарі, ну, запитання в коментарях. Ну, то не біда. Давайте зробимо так. Зараз я завершую. Поки в мене є час, щоб я тут не байдикував. Монтую вам ролик. Готую до перегляду та викладаю на канал. А відповіді я вам дам. Запишу окремий ролик вже коли буду вдома. Можливо, десь в ліс виїдемо, поки ще погода гарна. Десь поїдемо по гриби, можливо. В ліс на вихідних. Або піду на полювання. Я вам там запишу окремий ролик. І дам відповіді на всі запитання, які були до минулого ролика, як я був в Кілії, і до цього ролика, які будуть надходити. Я думаю, це буде правильно, ми трошки зекономимо час і, коротше, все буде нормально. А на зараз, друзі, бувайте здорові, дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте, будь ласка, мої відео, тим самим внесете частинку себе в розвиток мого каналу. Оставайтеся здорові і всього найкращого, друзі. Всім пока.